Футбольний клуб «Буковина» у суботу 31 серпня здобув першу домашню перемогу у чемпіонаті сезону 2023-2024. Чернівчани на рідному полі приймали тернопільську «Ниву». Початок сезону для футбольного клубу «Буковина» видався насиченим. У серпні жовто-чорні провели 7 матчів, у тому числі в рамках Кубку України. Знімальна група «Сі-4» під час поєдинку «Буковина-Нива» вболівала за земляків. Андрій Орловський вболіває за футбольний клуб «Буковина» відтоді, як вперше батько привів його на стадіон. Так завжди у чоловіків. Перша улюблена команда передається отак в спадок від батька, коли він тебе зводив на перший матч. І відтоді вона «Буковина» в серці. «Буковина» покращується в фінансовому плані, стадіон покращується, все покращується, фанатів більше стає. І це душа радує за це, за «Буковину», за рідний клуб. На початку матчу «Буковина-Нива» боротьба йшла за перевагу на полі. Гостріше грали жовто-чорні. Але на 25-й хвилині півзахисник Данило Голуб покинув гру через травму. Його замінив нападник «Буковини» Данило Гончарук, який вже на 37-й хвилині забив гол у ворота тернопільської «Ниви». Перший тайм, можливо, трохи ми грали трохи обережніше, ніж хотіли. В принципі, не давали нічого зробити «Буковині», але одна помилка закінчилась голом в наші ворота. Другий тайм перебудувалися, спробували зіграти агресивніше. В принципі, нам це вдалося, заробили вилучення, але потім, на жаль, не змогли нічого з того вижити і рахунок на табло. Домашній перемозі жовто-чорних особливо зраділи вболівальники. Андрій, ти вболіваєш за «Буковину»? Так. Да. Супер. Розкажіть, будь ласка, взагалі, як давно вболіваєте, чи там постійно з дитиною приходите? За «Буковину» вболіваю вже років 5, напевно. З дитиною другий раз от прийшли на футбол, от почали ходити. Перший матч був за «Агробізнесом». Подобається? Так. Да. Ти вболіваєш, кричиш? Так. Да. Що кричиш? «Буковина». Вперед. Вперед. Розраховуємо, що пройдемо в 1/4 і надіємося, що хтось попаде з прем'єр-ліги. Обов'язково хочемо, щоб приїхали вже. І в нас був домашній матч нарешті. Так що вболіваємо. Тільки вперед, тільки перемога. Дуже емоційно. Мені сподобалося. Я би хотіла ще приходити. Напевно, так і буде. Ми вийшли на 1/8 Кубка України. Думаю, що ми переможемо. Будемо їхати обов'язково з хлопцями, учасниками. Маємо можливість, хочемо до них поїхати додому, щоб виграли. І вийшли в 1/4, а вже будемо чекати вже жеребкування. І я думаю, що «Буковина» буде мати або «Динамо», або «Шахтар» тут буде приймати вдома. І тоді буде ще більше болівальників і футболістів, які приймуть і прийдуть і підтримують нашу «Буковину» Чернівці. Відколи в Чернівцях відтоді вболіваємо за «Буковину», як можна не болівати за своїх. Тому сьогодні переповна атмосфера, дуже багато молоді, що не може захоплювати. Під час другого тайму на полі боротьба між командами була рівною. Щоправда, наступні 45 хвилин ніхто не забивав. На 73-й хвилині захисник Андрій Бузько отримав червону картку і був вилучений з поля. Та жовто-чорні не здавалися і втримали рахунок 1-0 на користь «Буковини». Ну, зробили декілька замін, які підсилили гру. На жаль, вилучення нашого гравця. Ну, нам необхідно грати було на результат, від оборони. Тобто, тяжко грати проти такої команди, як Тернопіль, на одного гравця менш. Одним составом тяжко грати в двох турнірах. Але ми витримали, смотрели ігри. Ніби Тернополь, які грали в 5 защитників, і вже по тактичній схемі вже настраювали ігроків, які я вдячний їм за самодачу. І ми знали, що команда «Нива» Тернополь в процесі гри може перелаштовуватися на тактичну схему другу. Ми к этому вже були готові, був кожен ігрок готовий і вже знав, в якій ситуації треба діяти. Нині футбольний клуб «Буковина» на третій сходинці турнірної таблиці. Наступну гру жовто-чорні зіграють 11 вересня на виїзді з командою «Хуст» із Закарпаття. Олена Кричко, Микола Ганутін, новини Сі-4.